Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас» Скворцова. Завдання під номером 2. Тема – досліджуємо таблиці додавання і віднімання числа 4. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Розбий вирази на дві групи. Обчисли значення виразів у кожній групі. Давай подивимось, як же ми можемо ці вирази на дві групи розбити? Що це будуть за групи? Подивимось. Так, тут 1 додати 4, 5 відняти 4, 5 додати 4. Ми бачимо, що у всіх цих виразах є дещо спільне. Що це? Це число 4. Ми його або віднімаємо, або додаємо. Тому ми дійсно можемо розбити вирази на дві групи. Це там, де ми додаємо число 4, і вирази, де ми віднімаємо число 4. І так, будемо одразу розбивати на дві групи та вирішувати приклади. Перша група буде там, де ми будемо додавати 4. Подивимось, що це. Це 1 додати 4, 5 додати 4, 3 додати 4, 6 додати 4 та 4 додати 4. Так, почнемо. Давайте йти по стопчикам. Мені так більше подобається. 1 додати 4. Так, це буде 5. Як швидко порахувати це? Можна знати склад числа 5. Це перший варіант. Другий варіант – міняємо місцями 1 і 4. Не 1 додати 4, а 4 додати 1. То ми знаємо, що це буде наступне після четвірки число 5. Далі приклад на додавання 6 додати 4. Ми знаємо, що це склад числа 10. Хто не знає, обов'язково ми дивимось відео, де ми досліджуємо склад чисел. Або 4 розкладаємо на 2 і 2. І додаємо спочатку перше 2, потім друге 2. 6 додати 2 – 8, і додати ще 2 – це буде 10. Дивимось далі. 5 додати 4 – це склад якого числа? 9. Або знову 4 розкладаємо на 2 і 2. 5 додати 2 – 7, і додати ще 2 – це 9. Але знову-таки треба знати склад чисел. Без цього ну ніяк. Далі 4 додати 4. Маю надію, що всі знають, що це склад числа 8. Так, 8 у нас ділиться порівну. 4 та 4. Або знову-таки четвірку розкладаємо на 2 і 2 і по черзі додаємо. Далі 3 додати 4. 3 додати 4 – це склад числа 7. Або додаємо 2 до трійки – це буде 5, і ще 2 – це 7. Так, здається, на додавання всі приклади виписали. Тепер на віднімання. Так, другий стовпчик. Ще раз, на віднімання. 10 відняти 4. Починаємо. Треба знати склад числа 10, тоді ми можемо відняти 4. Це 4 та 6. Тому якщо 4 відняли, 6 залишилось. Не знаємо склад числа 10, то віднімаємо по черзі 2 і 2. 10 відняти 2 – 8, і відняти 2 – 6. Далі, по стопчикам йдемо. 5 відняти 4. Тут все просто, якщо у тебе було 5 цукерок, можна навіть не рахувати, а просто подумати. 5 цукерок було, 4 ти віддав, скільки залишилось? Одна. Одна одненька. Або, знову-таки, знаємо склад числа 5, або 4 розкладаємо на 2 і 2, і по черзі віднімаємо. Залишилася одиничка. 7 відняти 4. Ми вже рахували з вами, склад числа 7 згадали, тому якщо від 7 4 відняли, залишилось 3. Бачите, як цей же приклад нам допомагає вирішити далі в завданні приклади. 4 відняти 4. Було 4 цукерки, віддали 4 цукерки, або з'їли самі 4 цукерки. Скільки залишилось? 0. Нічого не залишилось. Якщо від числа відняти те саме число, отримаємо 0. Далі 9 відняти 4. Вже також у нас було з 9-кою, ми згадали склад числа 9, 4 відняли, значить 5 залишилося.
8 відняти 4, знову дивимося, ось у нас була вісімка, ми згадували. 4 відняли, значить 4 залишилося. 6 відняти 4. Так, ну такого у нас не було, згадуємо склад числа 6. Це 4 і 2. Якщо 4 відняли, то 2 залишилося. Або знову-таки 4 розкладаємо на 2 і 2. 6 відняти 2 – це 4, і відняти ще 2 – це 2. Так, ну, віднімати по черзі це трошки складніше, тому краще знати склад чисел. На цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну, а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.